у черзі за органами. У лікарні Святого Луки функціонуватиме трансплантаційний центр. Кропивницьких лікарів навчатимуть освічені медики з Інституту серця. Така співпраця дасть можливість врятувати сотні життів, не виїжджаючи за межі області. Коли ми побудували лікарню, вже сучасно, відкрили гемодіалізний центр, який буде на 46 ліжок. І воно буде використовуватися для хворих з хронічною почечною недостатністю. Але ж частині із цих хворих показано діаліз, а частично показано трансплантація нирки. І от ми з ним домовилися на даному етапі, щоб ці хворі були оглянуті, щоб ці хворі були віддиференційовані, кого можна пустити на трансплантацію, а хто буде продовжувати займатися гемодіалізом. Хворі, що стоять у черзі очікування донорських органів, не сприймають пігулки та препарати. Це люди з серцевою, печінковою, підшлунковою недостатністю. Єдиний вихід – трансплантація. Робити такі пересадки надважливо у кожному місті, говорить директор Інституту серця. Хочемо розвивати трансплантологію в тих містах і в тих лікарнях, які ще до цього не працювали як трансплантологічний центр. Тільки цього року ми вперше зробили трансплантації серця, 5 трансплантацій в Сумах, 3 трансплантації в Одесі, це вперше, перше в історії України, першу трансплантацію в Житомирі. Задля порятунку хворих, що знаходяться в черзі очікування, така співпраця була запропонована ще кільком лікарням області. Київські медики зможуть приїхати на операції в область, залучити необхідне обладнання та провести операцію. Після проведення втручання реципієнта забирають на реабілітацію в Інститут серця. На сьогодні на листі очікування більше 120 реципієнтів тільки на пересадку серця, 12 на пересадку комплексу серця-легені. Більше 40 на трансплантацію нирок, 8 на трансплантацію печінки. Всі умови, аби робити ці втручання в Ацинусі, є. Лікарня має діагностичне обладнання, що дозволить виявити необхідність пересадки донорських органів. В одному з діалізних залів знаходяться пацієнти, що потребують хронічного гемодіалізу. Саме на такі випадки орієнтована трансплантологія. Це хворі з захворюванням нирок, хронічним захворюванням нирок 5, 4 та 3 ступеня. Пацієнти різних вікових категорій, починаючи з 16 років і саме найстарший пацієнт, якому 83 роки. Тут ви бачите наші апарати, які використовуються для проведення даної процедури. Він проводить очистку організму від шлаків, особливо зниження сечовини креатиніну, які є токсичними для організму. У більшості таких хворих є проблеми кардіального та ендокринологічного напрямку. Тож за потреби пацієнти отримують дообстеження від вузьких спеціалістів. Постійно за пацієнтами наблюдають, вимірюється артеріальний тиск, по протоколам береться забір аналізів. Якщо потрібно, цей забір робиться більше, ніж раз в місяць. При необхідності вони в нашому центрі можуть отримати додаткові методи обстеження. На базі трансплантаційного відділення функціонуватиме й сучасна операційна. Наша нова операційна, в якій є апарат для штучного, предназначений для штучного кровообігу, тобто він використовується, коли проводиться операція на серці, і потрібно зупинити серце, і дана машина виконує роботу нашого серця, повертає в пацієнта кров. Після того, як трансплант-координатори пройдуть навчання в Київському інституті серця, на базі медичного закладу діятиме єдина загальноукраїнська донорська база. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.